Проект, на який немає коштів. У Сумах визначилися з лідерами конкурсу проєктів реконструкції театральної площі. Проте, чи втілять його у життя, поки невідомо. А ось грошові винагороди за свої проекти автори все ж отримали. Подробиці дивіться далі. Минулого року у Сумах завершили реконструкцію першого етапу театральної площі, а саме пішохідної зони. Тоді на це витратили 14 мільйонів гривень. Після планували перейти до другого етапу і оголосили конкурс проєктів. Участь у ньому взяли 6 команд, проте переможця так і не визначили, бо, на думку журі, ніхто не впорався із завданням. Переможця було не визначено в силу того, що всі роботи, які були заявлені на конкурс, вони не мали такого закінченого варіанту, що воно повністю повинно бути втілено в життя. Журі тоді вирішило, що першого місця не буде. Достойні роботи тільки друга, третя місця. На роботу, яка зайняла друге місце, планують орієнтуватися при реконструкції. Там, відповідно до проєкту, пропонують створити багато зелених зон, а перед сходами театру – розмістити сухий водограй. Окрім цього, вже є ідеї, як застосувати чаші старих фонтанів. Зробити арт-кафе тут, а на крыше сделать озеленение, и чтобы дети там играли. Здесь, значит, такой амфитеатр. Почему? Потому что у нас сегодня очень много. Вы видите, и все мы знаем, на сотне, на мосту. Ребята с малыми такими группами пытаются доказать, что они люди искусства. Проте повністю втілити в життя цей проект наразі неможливо, бо у бюджеті не вистачить стільки коштів. На мій погляд, це десь в розмірах 50 мільйонів гривень. В цьому році закладено 7 мільйонів на реконструкцію театральної площі, але це, ви розумієте, що в такому об'ємі це десь п'ята чи сьома частина того, що від потреби. Справа у тім, що коли оголосили конкурс, учасникам не вказали чіткі рамки. В умовах не було зазначено, що ми повинні знати, яка вартість. Незважаючи на те, що цей проєкт може і не реалізуватись, свої гроші за роботу авторський колектив все ж отримав. Бо конкурс мав призовий фонд – 50 тисяч гривень за друге місце та 30 тисяч за третє. Коли почнуть реконструкцію площі – поки невідомо, бо наразі навіть немає проєктно-кошторисної документації. Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко, Володимир Сурков. Новини СТС.